Таємниці львівського годинникаря. Маленька Соля вже добре і не пам'ятала свого татуся. Найбільше закарбувалося в пам'яті семирічній дівчинці, як колись давно татко накручував їй годинника, і вона засинала під дивовижну мелодію. Одного дня татусь пішов з дому і більше ніколи не повернувся. Максим, брат Солі, 20 років, вчиться в універі, працює айтішником, але встигає побавитися із сестричкою. Єс! Гол! Соля і Максим весь вільний час проводять разом. Доню, поскладай свої іграшки. Потім ще встигну. От тільки дівчинка мала одну негативну рису. Усе відкладала на потім. Ех ти, не вмієш цінувати часу. Та якби я мав хоч трохи вільного часу, я б гори перевернув. Перевертай. Одного вечора Максим повернувся додому пізно і почув дивний звук, ніби цокав годинник. Стрілки чомусь дуже дивно бігають, наввипередки. Наступного ранку. Ну що, Солю, ходімо на прогулянку. Заодно віднесемо татів годинник до ремонту. Соля тільки того й чекала. Взула босоніжки. Лівий на праву ногу, а правий на ліву. Все, готово. Вони вийшли на площу ринок. Твоє життя віднині зміниться. Ого! О, прийшли. Їх зустрів годинникар. Він був одягнений у старомодний костюм, як справжній пан з минулого. Добрий день! Доброго здоров'я! Що у вас трапилося з годинником? Ой-ой, настав час. Так і сталося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І годинникар вибіг геть. Що це з ним, мала? Ти старший, ти розумніший, от поясни. Чекайно, він забрав нашого годинника. Ану, ходімо за ним. Аго, прошу пане, віддайте наш годинник. Максим відчинив двері. Вони стояли на порозі вулиці, яка нагадувала їхній Львів, але на давніх світлинах. Провулком швидко пробігали люди в чудернацьких сукнях і костюмах середини 19 століття. На землі, коло порога, Соля побачила татів годинник. Вона підняла його і дбайливо сховала у свій наплічник. «Де нам знайти годинникаря, який має отут майстерню?» «Який годинникар? Втікайте! Хіба ви не знаєте, що вже почалося? Владу в імперії часу захопив він!» «Хто він?» «І що це ви всі носите у мішках на спині?» «Це золото, дівчинко. Він захопив трон і оголосив, що тепер кожен має платити йому за час. Ти щось розумієш?» «Тільки те, що тут час платний». На вулиці рух не припинявся. Тільки тепер поміж людьми із мішками ходили незрозумілі постаті, не схожі на людські. Хлопець знайшов якесь лахміття, накинув на себе і загорнув ним Солю. Вибігли на вулицю. Вони повернули ліворуч і побачили вірменську церкву. Дворик був зачинений, ховатись було ніде, а навпроти них уже бігли збирачі податків. Наприкінці того ж провулка був тупик, але втікачі останньої миті встигли забігти праворуч у бічну вуличку. «О! Наш домініканський собор, але якийсь не такий, щось із будинками не те». «Просто вони новіші, ніж ми їх знаємо. Ти ще не зрозумів? Ми у минулому!» Максим з Солею забігли за ріг Бернардинського муру, побачили хатину і увірвалися у двері. «Ані руш! Один порох, і я вистрелю!» «Ні, не вбивай мого брата!» «Я Максим, це моя сестра Соля». «Не кричи, бо прибіжать збирачі, забирайтеся геть!» «А я буду кричати доти, доки ти не відпустиш мого!»
замовкни! Вони заберуть і вас, і мене! Тоді нікому не вижити!» «Вибачте, ми не хотіли вас налякати. Ми не тутешні, навіть не з вашого часу. Це якесь безглуздя, але ми живемо у Львові у 21-му сторіччі. А у нас тиран Ашер має владу над усіма годинниками і вважає себе володарем часу. Поставив дивні залізні прилади, які контролюють наш час. Коли Ашер оголосив себе імператором, всі годинники почали йти на випередки, щоб більше грошей загарбати. До речі, мене звати Яміра. Слухай, Максиме, а хочеш я тобі покажу найдивовижнішу річ у нашому місті?» Вони прокралися за мур, і дівчина повела Максима дерев'яними гвинтовими сходами у якусь вежу. Коли нарешті добралися на майданчик вежі, Максим побачив у сутінках знайомі шпилі та куполи Львова. «Оце так краса!» «Так, це єдине місце, звідки видно місто таке, яке ти собі вимріяв. Ми на зачарованій Бернардинській вежі. Звідси можна побачити місто, яке було до того, як владу захопив Ашер. Настав ранок. З вулиці почувся гамір. Максим побачив, що величезна тварюка, збирач податків, стрімголов біжить з його сестричкою на руках. «Солю!» «Не побивайся, ми будемо шукати твою солю. Я підозрюю, що збирачі понесли її до в'язниці у годинниковому палаці, який на високому замку. Ми прокрадемось туди і щось вигадаємо». «А чому ми йдемо сюди?» «Шш, май трохи терпцю. Ми туди потрапимо, але не прямою дорогою. Мабуть, ця ратуша ще не горіла. Шкода, але у 1848 році їй буде гаряче». Яміра взяла хлопця за руку і потягнула в бік кам'яниці під номером 18 на площі Ринок. Вони зайшли у браму, далі вийшли у двір. «Це вхід до підвалу. Принаймні, так думають усі. Але насправді це підземний тунель». За півгодини вони вперлися у тупик. Хлопець заглянув у шпаринку і побачив залу. Там була Соля і двоє незнайомців. «Приведіть її до мене!» «Дивись, це Ашер і його відьма, Бозинова пані!» «То ти, відьмо, кажеш, що це дівчисько може бути загрозою моєму владарюванню? Та ти збожеволіла, стара! Я так бачила у своїх видіннях, Ашере! Убий її!» «Ні! Тато! Що плетуть ці чужинці?» «Татусю, хіба ти мене не пам'ятаєш? Я Соля, твоя доня!» «Замовкни, гидке дівчисько!» Дівчинка витягнула з наплічника годинник, який привів їх у цю дивну імперію. Накрутила його, і залунала та дивовижна мелодія, яку батько давав їй слухати перед сном. Крик здійняв у повітря Ашера, у якому Соля і Максим упізнали свого тата. Він крутився, аж поки з нього не вилетіла чорнюща хмарка. Вона вихором закружляла залою і блискавично залетіла у рот відьми. Ашер упав на долівку непритомний. «Забирайте свого татуся невдаху! Тепер я керуватиму світом сама!» Максим краєм ока побачив в одній із кімнат дивну річ. На столі стояв справжнісінький комп'ютер. У 19 столітті річ геть фантастична. Хлопець одразу зрозумів, тут приховано найбільшу таємницю цієї імперії. Максим заскочив у кімнату і вимкнув комп'ютер. Умить! Годинниковий палац затрясло, наче від землетрусу. Падали стіни, і під ними навіки поховало Бузинову пані. «Ти наш герой!»
На площі Ринок їх уже чекали містяни, до яких блискавично долетіла звістка про їхніх рятівників. На пошану героїв у місті влаштували свято. Люди у барвистих костюмах піднялися на ходулі. На ринок вийшли ремісники зі своїм крамом. Пекарі та кухарі повиносили найкращі наїдки. «Пробачте, що так усе сталося. Це справді трапилося випадково. Портал усе ще відкритий». «Я кохаю тебе». «Дякую, але я залишаюся тут з Ямірою». Минуло 10 років. «Пане годинникаре, доброго діньочка!» «А, це ти! Привіт, моя красунечко! Ти так виросла!» «Час минає, дорогий мій вуйцю! Хочу крізь ваш портал помандрувати до Максима в гості, у минуле!» Дівчина хутко проскочила крізь портал, замружилася, замить розплющила очі і вже мала б мружитися від сонця. Але цього разу її зустріла повна темрява. «Ова! Щось тут не те! Рятуйте! Злодійка, моя пані!» «Що трапилося, Агнесо?» «Я не злодійка, я Соля з майбутнього. Де я?» «Допустімо, що ти з майбутнього, бо ти справді якось дивно одягнена. Але хіба ти не знаєш, де ти зараз? Ти у 13 столітті». «Все правильно. Князь Лев – то мій чоловік, а я – Констанція». «Де? Ото халепа! Чекайте, 13 століття – то ж часи князя Лева, засновника Львова. Княгиня Констанція, угорська принцеса, дочка угорського короля – то ви, капець». Із костелу Івана Хрестителя наша жіноча трійця вийшла на квадратну площу, яку у 21 столітті назвуть Старий Ринок. Ходімо до нас в гості. Тут розклали свій крам десятки купців і ремісників. Звідси вже виднілися шпилі високого замку на горі і величного низького замку на березі річки Полтви. То був величезний, казково-красивий палац із вежами, шпилями та неприступним оборонним муром. «Вау! Як шкода, що це все не дійшло до нашого часу!» «Як не дійшло? Замок зруйнували?» «На жаль, так!» «О, Господи, бережи нас!» Вони увійшли у низький замок. «Ласкаво просимо, дівчино!» «Леве! Коханий, у нас гості, це Соля». «Дякую». Соля була в захваті. Перед нею сидів засновник її міста, правитель Галицько-Волинського князівства, син короля Данила Галицького. Але дівчина помітила, що Лев виглядав змучений. «Невже знову?» «Так, люди знову бачили звіра. Час вбити ту потвору раз і назавжди. Я воїн і правитель. Моя місія – захищати це місто». «Що тут відбувається?» І угорська принцеса розповіла історію. Колись давно сталася битва між монголами із держави Золота Орда і русичами. Тоді монгольський шаман кинув прокляття на Данила. «Нехай твій син щороку вступає у нерівний бій із непереборним звіром, і так до самої смерті». Велетенський чорний лев з'явився на наше весілля. Він хапав містян і знайшов собі сховок у печері на горі Високий замок. Туди побігли лицарі, та землетрус не допускав їх. Земля не дрижала лише тоді, коли до печери підходив князь. Лев тоді таки вбив потвору. Із неї вилетів темний дух і шугонув геть. Львів'яни святкували перемогу, а рівно за рік з печери на високому замку вискочив той, сам чорний лев. Князь знову зійшовся з ним у двобої. І так повторюється щороку. Після кожної битви чорний дух висмоктує усе більше сил із правителя. «Ой-ой-ой, і невже нема якоїсь ради на ту темну силу?» «Нема.
Так не може бути. Безвихідних ситуацій не буває. Князь Лев повернувся пізно вночі, тяжко поранений. А Соля вирішила чимось зарадити. Тому переодягнулася у тутешню сукню і пішла розпитувати львів'ян, що їм відомо про чорного лева. «Я думаю, тут зарадить тільки вельми сильний чаклун. Дуже сильний маг зараз є в Олеську. Там саме добудовують княжий замок». «Княгине, треба їхати в Олеський замок. Я щось придумала. Прошу вас, довіритися мені». Кілька годин дороги до Олеського замку у княжій кареті минули швидко. Вже, певно, 5 років, відколи почали будувати цей замок. «Борисе, давно ми не бачилися!» Наступного ранку Соля заглянула у кімнату чаклуна з мензурками, еліксирами і великими книжками. «Ти особлива. Я знайшов пророцтво про темного шамана. В той час, в ту мить, у ту хвилину, спокою він позбавив нас. Зі слів його, неначе із глини, з'явився звір, що день у день приносить жах. Мечі чи списи, лук чи молот не зможуть нам допомогти, лиш чисте серце, що поверне волю, в столітті цьому не знайти». «Що це означає? Я маю принести себе в жертву?» «Не верзи дурниць, дівчино, яке там загинути? Досить буде пальця порізати і крапнути кров'ю, та й справа зроблена». Минув рік. «А, рятуйте, допоможіть!» Спокій міста порушили крики львів'ян. Люди бігли площею, ніби втікали від когось. Соля хутко накинула на себе довжелезний плащ, натягнула на очі капюшон, аби її не впізнали, і побігла містом у бік печери. Невипадково чаклун покликав саме мене. У пророцтві йдеться про мене. Тільки я можу врятувати місто. Здалеку чутно було гучний рев лева, який наче громом розлітався в усі куточки міста, жахаючи львів'ян. Небо насупилося, його закривали важкі сірі хмари, які от-от мав прорвати дощ. Усередині печери спав і увісні ричав чорний лев. Він був таким велетенським, що розмірами перевищував певно гігантську вантажівку. Вона відкотила край свого плаща і відчепила від нього шпильку, яку приготувала напередодні. Підставила гострий край до свого пальця і вколола себе. Закрапала кров. Дівчина присіла, торкнулася пальцем землі, щоб позначити місце своєю кров'ю. Чорний лев прокинувся через запах крові та з ревом кинувся у бік Солі. «Грррр! А-а-а!» Налякана Соля оціпеніла. Вона могла б утекти, але мусила пересвідчитися, що духа зупинить мітка з її кров'ю. Але чорний лев обійшов боком мітку і невпинно наближався до неї. «У кільце його!» То був її брат Максим, його діти-близнюки Ярко і Ярка, а поруч із ними князь Лев та Констанція. «Духа треба оточити кров'ю нашого роду! Шпильки у руки!» Герої оббігли навколо звіра, одночасно витягли шпильки, вкололи пальці і краплі крові впали на землю. Чорний лев опинився у кровній пастці. Бився об невидиму стіну, ричав, невидима сила не випускала його. Страшний вохор закрутився навколо них, небо почорніло і загрозливо загриміло. Потвору вхопив вихор і кружляв доти, доки він перетворився на дим і дрібним попелом розсипався по землі. «Духа подолано! Дякуємо тобі, дівчино, за порятунок Львова. Залишайся у нас назавжди». «Ви що, сам князь Лев? Син Данила Галицького? Я в шоці, чуваче». «Дякую, та мушу повертатися додому.
Я вас ніколи не забуду. Впевнена, настане день, і ви, княже, самі побачите, яким став наш Львів.